Українські правоохоронці викрили потужне наркогруповання. Щомісячний виторг становив 10 мільйонів гривень. Державний переворот у Судані. Військові скинули президента. Народ святкує перемогу. Подалі від комунізму, ближче до приватної власності. На Кубі набула чинності нова конституція. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. На Донбасі поранені двоє українських військових. Напередодні російські окупанти 9 разів атакували позиції наших оборонців. Неспокійно було поблизу Опитного, Пісків та Новозванівки. Там бойовики застосували великокаліберні міномети. А опорні пункти неподалік Павлополя та Широкиного накрили кулеметним вогнем. Та чи не найбільше армійцям дошкуляють ворожі снайпери? Утім, бійці навчилися ефективно з ними боротися. Як? Бачив Ігор Левинок. Коли вони дивляться в приціл, час зупиняється. Їх очі годинами напружені. Мозок вираховує траєкторію кулі з поправкою на погоду та інші можливі фактори. Вітер, влажність, давлення, дистанція. Ціль двигається, не двигається. Це еліта українських об'єднаних сил, бійці спеціального призначення. Їхнє завдання на фронті – протидіяти ворожим снайперам. І хлопці з цим справляються чітко й ефективно. Один постріл – одна ціль. Яку монету ви маєте на увазі? Ну, гривню, наприклад, таку. То, гривня – то дуже велика ціль. Тобто, якщо добра кваліфікація стрільця, то можна улучшити, тобто, в монету розміром 1.5 сантиметра на 100 метрів. Калібр 3.38, також представлений з дневною оптикою, з тепловізійним стрілецьким комплексом, також українського виробника. Це найновіші розробки. І також антиматеріальна гвинтівка 50-го калібру «Барет». Крайня права, да, там внизу написано «Вбий падлюку». Та влучно стріляти – то лише половина справи. Успіх – це нестандартні дії, уміння зливатися з місцевістю, залізна витримка. Армійці запропонували нам погратися у певну гру. Називається вона «Знайти снайпера». Ось хащі. Тут ми абсолютно нікого не бачимо, але десь тут сховалися двоє стрільців. А це вже передова, околиці Мар'їнки. Місце, де справжні снайперські дуелі відбуваються щодня. Нещодавно від кулі найманця тут загинув український боєць. Командувач об'єднаних сил каже, окупанти нерідко використовують цю місцевість як полігон. Вчаться вбивати на українських солдатах. З метою підвищення якості підготовки і ефективності застосування своєї російського виробництва зброї. Це дійсно так. Ми це помічаємо, спостерігаємо і передбачаємо. Також дії на упередження. І тоді за роботу беруться українські снайпери. Чекати на результат довго не доводиться. Останнє є підтвердження, що розвідник снайпер був знищений. І в його контактах, в його профілі зазначено, що він з Ямало-Ненецького округу. Найкращі бійці на передовій отримали нагороди і розійшлися виконувати свою тиху і непримітну роботу. Ігор Левинок, Дмитро Розкольников, телеканал «Інтер». У британському парламенті обговорять анексію Криму. Дебати призначили на 24 квітня. Їх ініціював депутат консервативної партії Джон Хоуелл. Нагадаю, Лондон закликає Москву негайно звільнити кримських татар, яких заарештували після нещодавних обшуків у їхніх домівках. Раніше очільник британської МЗС Джеремі Хант закликав Росію покласти край незаконному контролю над Кримським півостровом та спробами перекроїти європейські кордони. Спірну резолюцію про майбутні виклики для Ради Європи підтримали в ПАРЄ. Утім, без положень, небезпечних для України. У початковому варіанті документа містилися норми, за якими російська делегація могла повернутися до ПАРЄ. Утім, їх змінили. Тож, у фінальній версії за асамблею залишили право накладати санкції на делегації-порушниці, зокрема, позбавляти їх права голосу.
Росія критикується за невиконання своїх обов'язків. Росія критикується за боягузтво, тобто неподання делегації в Раду Європи, в парламентську асамблею Ради Європи. Критикується за шантаж фінансовий. І при цьому асамблея відмовилася від тої ідеї замінити, рекомендувати в майбутньому замінити санкційну і моніторингову процедуру, як того вимагає Росія, на більш складну. Президент затвердив річну національну програму «Україна-НАТО». За словами Петра Порошенка, документ визначає етапи розвитку не лише у галузі оборони, а й у реформуванні сектору безпеки, верховенства права та забезпечення свобод громадян. Глава держави наголосив, нині затвердження програми відбувається у абсолютно іншому середовищі, адже курс на вступ до Альянсу вже записаний у Конституції. Цей комплексний документ, це означає, що наша армія буде відповідати стандартам НАТО і щодо озброєння, і щодо тактики оперативних напрямків і стратегії дій. Хочу наголосити, що критерії, які необхідні для вступу в НАТО, на 93% співпадають з критеріями, які необхідні для вступу в Європейський Союз. І саме тому цей документ такий важливий. Президент Петро Порошенко звільнив Максима Степанова з посади голови Одеської обладміністрації та призначив тимчасовим виконувачем обов'язків його першого заступника Сергія Апарашченка. Нагадаю, напередодні проєкт указу глави держави про відсторонення Степанова схвалив Кабмін. Своєю чергою одеський губернатор заявив, що не має наміру оскаржувати рішення про звільнення, назвавши його політичним. Українські правоохоронці викрили потужну злочинну організацію, яка виготовляла і розповсюджувала наркотики ледь не по всій країні. Щомісячний обіг становив 10 мільйонів гривень. Під час спецоперації силовики затримали 32 учасники угруповання. Подробиці далі в сюжеті. Поліція! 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 Руки! Руки вперед! Вперед, руку! Про діяльність цієї злочинної групи силовики дізналися ще торік. Тоді й почали розробляти спецоперацію та шукати організаторів. Дізналися, що наркотичну речовину виготовляють в лабораторіях Одещини, Кіровоградщини та Миколаївщини. Також у теплицях вирощували коноплі. В результаті кропіткої роботи було встановлено, що викрите наркоугрупування – це ієрархічна структура, яка має свого лідера, головних фігурантів та так званих рядових учасників, які з метою незаконного збагачення використовують також конспірацію і нараховують понад 80 осіб, які є в переважній більшості уродженцями Одеської, Миколаївської та Кіровоградської областей. Наркотики дилери збували у 13 областях країни. Пересилали поштою, передавали потягами та автобусами, а продавали в інтернеті у спеціально створених чатах. Психотропи посередники ховали у заздалегідь домовлених місцях. Так звані закладчики – це молоді особи віком від 17 до 25 років. Крім того, батьки цих молодих людей в переважній більшості знали про кримінальний заробіток своїх чат – і сприяли йому цьому, зберігаючи наркотики вдома. Правоохоронцям достеменно відомо про випадок, коли після вживання придбаної продукції у учасників викритої групи особа померла. Скільки таких жертв серед наркозалежних, встановити неможливо. Організатором наркогруповання виявився 27-річний раніше засуджений за такі злочини уродженець Одеської області. Правою рукою він призначив трохи молодшого земляка. До наркобізнесу залучив всю свою родину. Фінансовий контроль, легалізація доходів та виконання ролі операторів інтернет-магазинів головні фігуранти довірили своїм співмешканкам. По усій країні силовики провели понад 170 обшуків, вилучили 2 тонни прекурсорів, майже 1000 пігулок екстазі, 40 кілограмів амфетаміну, понад півсотні кілограмів марихуани. Раз, два, чотири. Також під час трусу силовики виявили зброю, банківські картки та 3,5 мільйони гривень. 32 людини затримали. Решту причетних до наркобізнесу розшукують. Ольга Коростельова, новини телеканал Інтер.
На Київщині затримали російського злодія на прізвисько Батир Бухарський. Він купив собі український паспорт і планував тут сховатися від Інтерполу, повідомив заступник голови Нацполіції В'ячеслав Аброськін. Міжнародними каналами чоловіка розшукують правоохоронці Іспанії. Відомо, що підозрюваний жив у Барселоні з 2001 по 2010 роки і відповідав за легалізацію грошей злодійних кланів із РФ. Уявляєтеся вором в законі? Это слухи. Что вы разрешаете, да, мне? Я вор, ну, незаконный. Я воровал, да. Воровал? Да. В детстве воровал? Да. А сейчас не воруешь? Сейчас нет, скажем так. Где уже воровать, здоровья нету. Банду серійних крадіїв затримали на Харківщині. З 2013-го вони вчинили низку пограбувань серед них і кілька нападів на інкасаторів. Орудували в Харківській, Київській та Полтавській областях. Правоохоронці підрахували, бандити награбували щонайменше на 15 мільйонів гривень. Затримали п'ятьох злодіїв, триває розслідування щодо решти спільників. За даними поліції, їх не менш як 10. Нападники майже 6 років переховувалися від правосуддя, оскільки серед членів угруповування були силовики. Слідство також показало, що затримані причетні до замовного замаху на головного лікаря Київського клінічного госпіталю ветеранів війни. Три гранати РГД із запалами та майже 200 набоїв різного калібру вилучили у жителя Луцька. Боєприпаси чоловік закопав у землю. Сховок зробив на одній з вулиць обласного центру. Його обережно розкопали вибухотехніки. Гранати і патрони були упаковані у поліетилен. Лучанин і раніше потрапляв у поле зору правоохоронців через крадіжки. У поліції заявили, він ще й торгував зброєю. В даному пакеті знаходяться предмети, які схожі на патрони, а також на бойові гранати. Частину боєприпасів було вилучено під час проведення оперативної закупки. На даний час вирішується питання про оголошення правопорушнику про підозру у скоєнні злочину, передбаченого статтєю 263 частини 1 Кримінального кодексу України. У Кропивницькому стався вибух на першому поверсі житлового будинку. Налякані люди повибігали з квартир на вулицю. Щинилася паніка, як і два тижні тому, коли рвонуло на місцевій газовій заправці. Наші кореспонденти продовжать. Вибух прогримів у цій п'ятиповерхівці в мікрорайоні Ковалівка. У під'їзді вибило шибки, в кількох квартирах пошкодило двері. У будинку одразу зникло світло. Все пропало, нога дима, взагалі, все. А світла й зараз немає. Так, і води ні, за попередніми даними, здетонував вибуховий пристрій в електричному розподільному щиті на першому поверсі. Це цікаво, що таке, откуда бумажка. У поліції почали розслідування, шукають причетних. Під час огляду там вже було виявлено фрагменти металевого корпусу від вибухового пристрою. Ніхто з місцевих мешканців не постраждав. Подію кваліфіковано наразі як хуліганство. А в іншому районі міста, де два тижні тому рванув зріджений газ, досі валяються обгорілі автівки. І хоча заправка нині не працює, люди переконані, АЗС тут не місце. У нас діти, у нас внуки. Як ми живемо на взривній на пороховій бочці, можна сказати. Я вважаю, що повинно закрити. Все, оце вердикт один. У нас вже були тут збори, то люди бачили, що перекачували цистерний газ. Вже після вибухів? Після вибухів, так. Вимогу закрити заправку та стоянку підтримали майже 200 мешканців. Своє звернення офіційно зареєстрували у мерії. Та чи дослухаються до них чиновники, поки невідомо. Я це знаю і бачу цей документ, який є. Зараз буде організована перевірка. За результатами цих перевірок буде з'ясовано, чи правильно використовують земельні ділянки. Через вибухи, нагадаю, опіки дістали четверо людей. Серед них і водій автоцистерни, який за кілька днів помер у лікарні. Керівнику газозаправної станції та інженеру, фірмі якого належать автоцистерни, оголосили підозру. Обидва під домашнім арештом. Місцеві ж мешканці, чиї квартири постраждали від вибухів, самі міняють шибки та двері. Та сподіваються, що таки отримають обіцяну компенсацію від міської влади. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кропивницький. На Рівненщині від ускладнень грипу помер чоловік. Він звернувся до лікаря лише на четвертий день хвороби. Діагноз – пневмонія, викликана вірусом штаму А.
Це вже четверта смерть від грипу на Рівненщині цього року. А загалом в Україні від початку епідсезону недуга забрала життя 55 людей. На Черкащині стартувала масштабна акція з висадження дерев. Місцеві лісгоспи до 20 квітня планують засадити 1000 гектарів хвойними та листяними породами. Щоправда, самотужки з такими обсягами не впораються, тому до роботи активно залучають школярів. Висаджувати молоді дубки школярі вийшли зрання. Олег тут наймолодший, йому 8. До лісу приїхав із бабусею. Без неї нікуди. Давай будемо витягувати. Так, витягуємо. Директор школи Тетяна Мінченко уважно стежить, як працюють діти. Розповідає, допомагати лісівникам висаджувати дерева почали ще 13 років тому. Зазвичай збирають учнів 6-8 класів, адже робота не така вже й легка. Та от маленького Олега труднощі не лякають. Він прямо проситься і їздить з нами. Технологію освоює дуже швидко і працює не гірше, як інші. Так що Олег у нас молодець і передовик. Хоч і найменший. Про лісове господарство діти знають чимало. Під час факультативу шкільного лісництва учням розповідають, як висаджувати та доглядати за деревами. Анна – відмінниця з біології, але переконана, без знань, отриманих на факультативі, успіху б не досягла. Ми в шкільному лісництві в ігровій формі це все вивчаємо, і тому воно краще сприймаємо його, і на уроках вже в школі нам легше це розказати. Лише на цій ділянці юні помічники мають висадити майже 3000 дубків. Ямки лісівники підготували заздалегідь. Аби деревця краще прижились, їх садять за новою методикою – закритої кореневої системи. В пакетах корінь не пошкоджується, і ми можемо садити дерева, навіть коли навіть листя випустило воно. От, те, що раніше при викопці із розсадника було недопустимо, коли розпускається листя, садити вже було не можна, воно не переживалось. До лісової акції школярів залучають по всій області. Для цього лісництва підготували 10 мільйонів саджанців хвойних та листяних дерев. А завершити планують до Дня довкілля – 20 квітня. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. У Судані стався військовий переворот. За даними місцевих телеканалів, група армійців відсторонила від влади президента Омара Аль-Башира і готується зробити заяву на телебаченні. Деякі ЗМІ повідомляють, що глава держави під арештом, інші стверджують, що він втік з країни. На вулицях столиці Судану тисячі містян, більшість під будівлею Міноборони. Люди святкують перемогу. В Судані кілька останніх місяців тривали протести. Мітингарі вимагали, аби президент, який очолював країну майже 30 років, пішов з посади. У лютому Башир відправив у відставку уряд та на рік запровадив військовий стан. Білий дім підготував план врегулювання палестинсько-ізраїльського конфлікту. За даними телеканалу BBC, його збирають оприлюднити вже до кінця місяця. Раніше прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що після перемоги на виборах збирається анексувати єврейські поселення, розташовані на території західного берега річки Йордан. А 25 березня Дональд Трамп підписав декларацію щодо визнання суверенітету Ізраїлю над голландськими висотами, захопленими в Сирії. На Кубі набула чинності нова конституція. Нагадаю, оновлений основний закон підтримали 2/3 громадян на референдумі 24 лютого. Серед головних змін – запровадження посад президента та прем'єр-міністра. Їхнє перебування при владі обмежується 2-5-літніми термінами. Часткове визнання приватної власності та відмова від побудови комунізму. Незмінними зосталися положення про керівну роль комуністичної партії та соціалістичний характер країни. ЄС та Британія узгодили нову дату Брекзиту – 31 жовтня. Пропозицію ЄС щодо нового відтермінування прийняла прем'єр-міністр Тереза Мей. Вона підкреслила, що до того часу Лондон збереже за собою усі права та обов'язки члена країни-члена ЄС. Зокрема, візьме участь у виборах до Європарламенту у травні.
Японці повертаються до своїх осель поблизу атомної електростанції Фукусіма. Тамтешня влада оголосила, майже 40% території містечка Окума поблизу станції безпечними для життя. Повернутися до своїх домівок зголосилися 300 осіб. Хоча до аварії 2011 року там мешкали понад 10 тисяч людей. Попри заходи зі зниження радіаційного фонду, значна частина міста і досі залишається небезпечною. Педикюр для носорога та головоломки для жирафів. Так дбають про тварин у Венсенському зоопарку у Парижі. 5 років тому його відкрили після масштабної реконструкції. Тож працівники звіринцю відзвітували, як змінилося життя його мешканців і як розважають звірів у неволі. Білий носоріг Ангус сумирно чекає, доки ветеринари продезінфікують йому копита, змастять їх риб'ячим жиром та глиною. Ця процедура запобігає тріщинам на шкірі. Колись такого двотонного велетня довелося приспати. Зараз, як винагороду за терпіння, він отримує смаколики. Це новий підхід до лікування тварин, який запровадили у Венсенському зоопарку. Через ігри та гостинці привчають їх не боятися медичних процедур. Минуло 5 років, відколи ми запровадили нову систему догляду за тваринами. Тепер усе, що раніше здавалося складним, можна зробити легко. Зрізати пошкоджений кіготь, обробити рану, перевірити зуби. Так само легко 200-кілограмовий морський лев Араміс погоджується на ультразвукову діагностику. Адже знає, у підсумку отримає рибку. Ще один закон Венсенського зоопарку – без праці нема життя собаці. Мешканцям звіринцю постійно нагадують, що за їжу треба боротися. У дикій природі жирафи ходять на пошуки їжі, а в зоопарках зазвичай обід кладуть просто в годівницю, тож тваринам не доводиться шукати поживу. А ми виготовили для них дерев'яні ящики з отворами, у які може пролізти лише їхній язик. Тому їм доведеться добряче постаратися, щоб по одній витягти звідти морквини. Це частина практики поведінкового збагачення. Умови в неволі роблять такими, щоб тварини могли поводитися природньо. Такі завдання дозволяють запобігти неврозу нав'язливих станів, коли звірі ходять по колу кліткою через те, що нервують або нудьгують. А в цьому зоопарку їм сумувати ніколи. Ламантини – травоїдні тварини. Ми прив'язуємо їхній корм під водою так, ніби ці рослини справжні. Це трохи ускладнює життя рептиліям, але водночас відтворює природне середовище. Венсенському зоопарку понад 80 років. У 2008-му його закрили на реконструкцію, яка тривала 6 років. Тепер територію звіринцю розбили на 5 так званих біозон з різними природними умовами. Особливу увагу приділяють зникомим видам. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. У Парижі відреставрували фасад старовинної церкви Вальдеграс. На даху встановили нові скульптури ангелів, адже оригінальні за понад 3 століття пошкоджені. Їх помістили усередині самого храму як музейні експонати. Копії виготовляли з того самого каменю, що й справжні статуї. Церкву Вальдеграс побудували 1645 року. Купол прикрашає 24 скульптури, кожна близько тонни заважки. Проект реставрації обійшовся у понад 3 мільйони євро. Генеральне прибирання стіни плачу провели у Єрусалимі. Зі щілин між каменями дістали тисячі записок з проханням до Всевишнього, які залишають віряни. Це роблять двічі на рік, щоб звільнити місце для нових листів. Папірці збирають у мішки та закопують на єврейському цвинтарі, що на Оливковій горі. В Японії з'явилась залізнична станція без входу та виходу. Це платформа, яку звели на одному з мостів на річці Нішикі, і слугуватиме вона оглядовим майданчиком. Потрапити на нього можуть лише пасажири потягу. Так їм надали можливість помилуватися чудовим краєвидом та зробити фото на згадку. Шестирічний діджей запалює публіку у Південній Африці. Малюк зажив слави завдяки місцевому талант-шоу. Найбільше фанатів має серед своїх ровісників. Музикою хлопчик зацікавився ще немовлям, коли бавився додатком для міксування треків на телефоні тата. Тепер виступає на фестивалях та корпоративах. Уже має концерти в Іспанії та Саудівській Аравії.
На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Я зичу вам гарного настрою. До зустрічі завтра на інтерв'ю.